Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні президент України відвідав Одеську область. Перевірили роботу порту Чорноморськ, а також зустрілися з послами країн Великої Сімки. Наші іноземні партнери підтвердили міжнародну підтримку України та продовження дипломатичного і економічного тиску на країну-окупанта. Сьогодні в Україні відзначається День сил спеціальних операцій. Вітаю воїнів-спецпризначенців з їх професійним святом. Щодня у надскладних умовах ви виконуєте найбільш важкі та відповідальні завдання, які наближають нас до перемоги над окупантом. Дякую усім, хто обрав цей нелегкий шлях, та пишаюсь вами і вашою мужністю при виконанні бойових завдань. Слава Україні!